дарую я тобі безодню небес, лиш таке вже хтось колись мав. Віддам багато сил, та не складу крил, а раніше я так і знав. Плакали очі тривожні в вогні. Лишив для мене ти. Дорогі друзі, музика, що без кордонів, єднанням надихає наші серця. Тож вітайте гучними оплесками тріо «Обережно гаряче». Василь Клименко, Віталій Панченко, В'ячеслав Дяченко. З ними на сцені сьогодні Галина Боровицька, Ольга Чернієнко, квартет «Арт Нова», балетна група під орудою Ірини Ворошилової, Марія Шепельська. Олена Пономаренко, Олександр Домоденко, заслужений артист України Олександр Шнайдер, Євген Куревізник, Мирослав Вакуленко, Артур Жуковський, Сергій Утот, Іван Лісун, Ігор Куликов. Від управління Олександра Лісуна. Зі звукорежисером Миколою Буєром та ведучою Олександрою Добрянською. Дорогі українці, нехай у цьому прекрасному центрі Європи ми переможно лунає. Лунає музика життя і дарує вам найщасливіші емоції. Бережіть себе, бережіть Україну, адже все буде музика. Все обов'язково буде Україна!